Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. І наразі ми говоримо про дострокову пенсію. Що це таке, то кому її призначають? Сьогодні нам розкаже Наталія Корнійчук, заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України в області. Пані Наталія, ми вітаємо вас. Раді, доброго що ви дня. До нас сьогодні прийшли. Ну, власне, дострокова пенсія, що це таке і за яких умов може людина на неї розраховуватися та скористатися таким правом? Якщо говорити про достроковий вихід на пенсію, це в цьому році, 15 лютого, прийнято було закон і прийнято внесено відповідні зміни до законодавства саме про достроковий вихід на пенсію за півтора року до досягнення пенсійного віку, але, звісно, за певних умов. Такі пенсії в нас призначалися в країні до 2015 року. З 2015 року такі пенсії не призначалися, тобто була, ну, як сказати, відміна призначення. На сьогоднішній день право на достроковий вихід на пенсію за півтора року до досягнення пенсійного віку 60 років мають право ті особи, які звільнилися із підприємства внаслідок ліквідації підприємства, реорганізації. Крім того, це може бути скорочення штату або численності працівників. Для того, щоб мати право на призначення такої пенсії, необхідна обов'язкова реєстрація в центрі зайнятості і відсутність саме підходящої роботи, яку може запропонувати центр зайнятості для конкретної особи. Якщо ці умови виконуються, тоді центр зайнятості надає відповідний документ і проводиться призначення пенсії. Однією із умов іще є те, що особа повинна мати необхідний страховий стаж. Якщо це чоловік, то не менше 35 років, якщо це жінка, не менше 30 років. Є іще один вид, можна сказати, такої дострокової пенсії, призначення за півтора року до досягнення пенсійного віку. Це звільнення у зв'язку з невідповідністю даній посаді за станом здоров'я. Але чітко прописано в законодавстві про те, що таке призначення пенсії проводиться у порядку, визначеному Кабінетом Міністрів. Тому для призначення таких пенсій ми повинні мати ще відповідний документ. Документ, постанову Кабінету Міністрів. Але, знову ж таки, однією з основних умов є необхідність стажу, мати стаж, чоловіки не менше 35, жінки не менше 30 років. І, крім того, уже коли пенсія буде призначена, то така особа до досягнення пенсійного віку, якщо працює, права на виплату такої пенсії дострокової мати не буде. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що до 15-го року цей закон діяв, потім його, ну, так би мовити, відмінили. А наскільки цей закон був популярний? І я, коли готувалася до нашого ефіру, бачила, що за цей рік, да, з 14-го року по 22-й, насправді багато там профспілкових організацій просували цей, аби повернули цей закон. Дійсно, багато було пропозицій з приводу того, щоб повернути цю норму законодавства. На сьогоднішній день це вже законодавчо закріплено, тому на сьогодні, якщо є такі випадки і виконуються всі ті вимоги, про які я назвала, то особа буде мати право на призначення такої пенсії. Добре, скажіть, будь ласка, а вимога щодо страхового стажу для жінок у 30 років незмінна? Чи це залежатиме від року все ще виходу на пенсію? Все-таки це буде залежати від року виходу на пенсію, оскільки на сьогоднішній день законодавством визначено, що нормативний стаж для призначення пенсії у чоловіка 35 років, у жінок 30 років. Але одночасно є передбачено те, що є відповідний мінімальний страховий стаж, який дає право на призначення пенсії. І починаючи з 18-го року, він поступово на один рік –
збільшується кожного року. І на сьогоднішній день, в 22-му році, мінімальний страховий стаж для призначення пенсії 29 років, в наступному році 30 років. Тобто жінки, які мають право, досягають 60 років в період по 31 грудня 2023 року, у них необхідний страховий стаж 30 років, а вже починаючи з 24-го року такий стаж буде поступово збільшуватись. Оскільки у 24-му році мінімальний страховий стаж буде складати уже 31 рік, у 25-му 32 і так поступово до 28-го. Тобто у 28-му році, незалежно від того, це чоловік чи жінка, необхідний страховий стаж для призначення пенсії буде складати 35 років. З цим також зрозуміло. А щодо перерахунків, так щороку, власне, з 1 квітня пенсіонерам, які працюють, роблять перерахунок. Але торік знаємо так, що відбулися зміни щодо подання звітності зі сплати ЄСВ, і це власне вплинуло на термін перерахунку. Тож питання: коли пенсіонери отримують підвищення до розміру своєї пенсії, що враховуватиметься власне при перерахунку та як дізнатися, яка саме сума буде підвищення? Так, автоматичний перерахунок працюючим пенсіонерам передбачений іще з 1 квітня 2018 року. Але починаючи з минулого року, змінилися саме строки подачі звітності до Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування, тобто звітність подається поквартально, якщо раніше було помісячно, зараз поквартально. Тому терміни встановлення подачі звітності – це до 10 травня. І ми, отримавши всю цю звітність, саме уже в травні місяці зараз провели перерахунок працюючим пенсіонерам. Це тим, які на 1 березня поточного року мали необхідні умови для проведення такого перерахунку і не зверталися до органів пенсійного фонду з відповідною заявою. Оскільки перерахунок працюючим пенсіонерам проводиться або за заявою пенсіонера, або в автоматичному режимі. Тобто на 1 березня поточного року пенсіонер повинен був відпрацювати не менше 24 місяців, набути не менше 24 місяців страхового стажу, або якщо пройшло вже не менше 2 років після попереднього перерахунку або призначення пенсії. Тому перерахунок на сьогодні проведено. В червні місяці ті працюючі пенсіонери, які мали право на такий перерахунок, отримають підвищений розмір пенсії із доплатою з 1 квітня. Тобто це буде доплата за квітень, за травень і новий розмір пенсії в червні. Звичайно, що такий перерахунок проводиться індивідуально, тобто залежить розмір перерахованої пенсії, залежить від розміру страхового стажу, від заробітної плати, з якої розраховувався розмір пенсії при призначенні або при попередньому перерахунку. Якщо говорити, от статистика, та це 55 тисяч, у нас більше 200 тисяч працюючих пенсіонерів, але в цьому році саме право на такий перерахунок і отримали підвищення у нас 55 тисяч пенсіонерів по області. Середній розмір підвищення складає 181 гривня. Тому ті, хто має право, знову вже повторююсь, на такий перерахунок, отримують відповідні кошти в червні місяці по графіку, в день виплати, хто отримує через уповноважені банки, через поштове відділення. Тобто в день виплати будуть проведені, профінансовані всі перераховані розміри. Пані Наталі, щодо виплат, завершився травень, і попри воєнний стан в Україні, все ж пенсійні всі виплати профінансовані своєчасно, але є все ж одна категорія, які не отримали виплати до 5 травня. Тож, чи виплати ці скасовані, а якщо ні, то коли, власне, очікувати
ці категорії виплат? Дійсно, до нас теж надходило багато запитань з цього приводу до органів пенсійного фонду, оскільки в травні не проводилась така виплата, але 7 травня поточного року була прийнята відповідна постанова Кабінету міністрів саме про виплату цієї одноразової грошової допомоги до 5 травня тим особам, які мають право на таку виплату. Я назву зараз ці категорії, розміри. Передбачено, що виплата проводиться в тих розмірах, в яких проводилась і в минулому році. Тобто особи з інвалідністю внаслідок війни першої групи отримають 4421 гривня. Такі особи з інвалідністю другої групи – 3906, третя група – це 3391 гривня. Право на таку виплату мають також учасники бойових дій, і ця сума складатиме 1491 гривня. Члени сімей загиблих військовослужбовців – 966 гривень, і також учасники війни – це 612 гривень. Основна відмінність, яка саме у виплаті цієї допомоги в цьому році, полягає в тому, що всі попередні роки такі виплати проводили органи соціального захисту населення. В цьому році прийнято рішення, що тим особам, які перебувають на обліку в органах пенсійного фонду, виплату будуть проводити органи пенсійного фонду. Тому всі ті категорії, які я назвала, отримають ці виплати в червні місяці разом з розміром пенсії. Тобто це не будуть окремі відомості, окремі списки, а саме ця виплата вже включена у відомість червня місяця. Тому якби і звертаю увагу, що зазначені категорії, їх у нас 38 тисяч осіб в області, отримують підвищений розмір, але в липні, звісно, що буде проводитись уже виплата пенсії без урахування одноразової допомоги, оскільки вона виплачується один раз в рік. Зрозуміло. І ще наостанок, повертаючись до перерахунку пенсій, власне, державним бюджетом на поточний рік, найближчу зміну прожиткового мінімуму так передбачено з 1 липня. І чи буде пенсійний фонд також так проводити перерахунок пенсій в зв'язку з цим? І нагадайте, будь ласка, які складові впливають на підвищення такого прожиткового мінімуму та, власне, пенсії? Так, законом України про державний бюджет заложені розміри прожиткового мінімуму, які змінюються от в поточному році, це з 1 липня буде зміна, і з 1 грудня. Якщо на сьогодні розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, складає 1934 гривні, то з 1 лютого дещо збільшиться і буде складати 2027 гривень. З урахуванням того, що від розміру прожиткового мінімуму залежать багато пенсійних виплат, підвищень, то також буде проводитися автоматичний перерахунок для таких пенсіонерів. Тобто це зміниться розмір мінімальної пенсії за віком, це зміниться розмір мінімальних пенсійних виплат для осіб з інвалідністю внаслідок війни, зміниться розмір пенсії за особливі заслуги перед Україною, також підвищення статусні, це знову ж таки особам з інвалідністю внаслідок війни першої, другої, третьої групи, учасникам бойових дій, учасникам війни. Тому при проведенні нарахування липень місяць буде проводитись відповідний перерахунок. І давайте наостанок, якщо можна, коротко нагадаємо, власне, які умови виходу на пенсію в цілому.
Якщо говорити про призначення пенсії за віком, то загальні підстави, які необхідні для призначення пенсії, це перше – досягнення відповідного пенсійного віку. На сьогоднішній день такий пенсійний вік одинаковий як для чоловіків, так і для жінок – це 60 років. І необхідний страховий стаж. Уже говорили про те, що мінімальний страховий стаж в цьому році складає 29 років, в наступному році 30 і так далі, з поступовим збільшенням до 28-го року. Тому саме при наявності таких умов особа буде мати право на призначення пенсії за віком. І наявність саме страхового стажу – це у разі відсутності саме такої кількості страхового стажу є іще відповідні умови для призначення пенсії з більш пізнього віку, це в 63-65 років, є відповідна шкала в залежності від того, скільки особа має стажу, і тоді визначається право виходу на пенсію. Зрозуміло. Я дуже дякую вам, що сьогодні до нас завітали, це все пояснили, ця інформація надзвичайно корисна. Я нагадую, що наша гостя сьогодні була Наталя Корнійчук, заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області. Говорили, власне, про дострокову пенсію, кому її призначають, що це таке, та чергові прирахунки пенсійних виплат. З вами була Анна Грабанчук, телеканал «Відкритий». Дякую за увагу.